Мартиненка не має намірів покидати Україну. Більш того, я вже встиг ознайомитися з підозрою. Вона маніпульована, так звана. Ну, як приклад. 30 разів пан Мартиненка начебто покидав Україну. Але не пише, що 30 разів він повертався, що більшості часу 75%, а навіть 80% він знаходився на Україні. Відповідно до закону, затримати особу можна тільки, якщо він втікає або впливає до слідства. Скажіть, якщо людина здає власний паспорт, здає депутатський мандат і каже, я не буду ховатися, я буду працювати зі слідством і працюю зі слідством, це зазначено в підозрі, які підстави вважати, що він має намір, і навіть не має намір, а він хоче та бажає та буде здійснювати вплив на свідків або зникне з України.